У період військових дій питання насильства стає особливо гострим. Діти та підлітки є однією з найуразливіших груп населення. Їм необхідна особлива підтримка та захист. Саме з цією метою спеціалісти громадської організації «10 квітня» організували і провели у Смілі важливий тренінг із запобігання та протидії насильству в умовах війни. Зараз у нас відбувається друга і третя частини тренінгу по запобіганню і протидії насильству в умовах війни для фахівців закладів освіти міста Сміла. У нас там присутні соціальні педагоги, практичні психологи, заступники з виховної роботи, соціальні працівники, які є дотичними до роботи з тими людьми, які зазнали домашнє насильство, насильство за ознакою статі. Спікерами є безпосередньо ми, громадська організація «10 квітня», саме я як тренерка, як фахівець по запобіганню, і зі мною також моя колежанка Цимбал Наталія, вона психологиня громадської організації нашої і арт-терапевтка, і вона також здійснює кризове консультування осіб, які до нас звернулися за допомогою в ситуації насильства. Мета – це підвищити спроможність фахівців реагувати і надавати послуги постраждалим від насильства, а також здійснювати перенаправлення, тому що ми розуміємо, що і соціальні працівники, і педагоги, вони не в змозі самостійно надати весь комплекс послуг, тому мета – ознайомити фахівців з тими організаціями, установами, структурами, які можуть допомогти людям, які потрапили в коло насильства. Навчання фахівців, які працюють у сфері освіти, допоможе ефективно і вчасно реагувати на випадки насильства та забезпечити безпечне середовище для учнів. Основною метою тренінгу було ознайомлення учасників з сучасними методиками запобігання насильству та надання допомоги постраждалим в контексті війни. Також тренінг передбачав обмін досвідом і вироблення стратегії для підвищення ефективності роботи з дітьми та підлітками. Сьогодні беру участь у тренінгу «Гендерно обумовлене насилля». Це вже проводиться другий по часу день. Перший етап був 3 квітня, він був більш коротший, він тривав 3 години, зараз буде трошечки довший. Сьогодні ми обговорюємо всі види насилля, так як працюю в школі, тому всі вони дуже корисні. Я рекомендую цей тренінг, особливо освітянам, так як ми зустрічаємося, на жаль, в даний період часу з дітками і внутрішньопереміщеними, і це доволі актуальна тема на даний період часу.